1905 році було офіційно відкрито Симплонський тунель під Альпами, що зв'язав Швейцарію та Італію. 1912-й – найбільший у світі лайнер «Титанік» вийшов у море для ходових випробувань. Вони були успішними. 1958 рік – в Уїчі та Фолс, Техас, зареєстровано торнадо, що розвинуло швидкість до 450 км за годину. 2005-й – на 85-му році життя помер папа римський Іван Павло ІІ, поляк за походженням. 2 квітня народилися. У 1725 році – Джованні Джакомо Казанова, міжнародний авантюрист, герой-коханець, письменник історії мого життя. 1805 рік. Ганс Крістіан Андерсен, датський письменник. Андерсен – автор понад 150 казок. «Гидке качення», «Стійкий олов'яний солдатик», «Снігова королева», «Кресало», «Русалонька». Саме день народження Андерсена святкується як Міжнародний день дитячої книги. 1840 рік. Народився Еміль Золя, французький письменник, публіцист, автор «Ругон Макарі», «Жерміналь», «Чреву Парижу». 1905 рік. Серж Лефар, французький танцівник, хореограф, балетмейстер українського походження. Серж Лефар був солістом і педагогом Паризького театру Гранд-Опера. Поставив більше 200 балетів, заснував інститут хореографії у Парижі. Він один із найвидатніших танцівників 20-го століття. Сучасники називали його богом танцю, добрим генієм балету 20-го століття.